Занадто гучні вулиці. Фахівці обласного центру профілактики захворювань Міністерства охорони здоров'я України провели заміри рівню шуму на території житлової забудови міста. Як повідомляє прес-служба центру, перевищення норми зафіксовано на 5 станції Великого Фонтану, проспекті Шевченка, вулицях Преображенській та Великій Арнаутській, а також на Середньофонтанській площі. Дослідження проводилося з 9 по 16 грудня. Окрім Одеси, фахівці центру провели подібні заміри і у Роздільні, Южному, Овідіополі, Сараті, Великомихайлівці, Сергіївці та інших населених пунктах регіону, проте там порушення зафіксували.